Ми вітання усім, хто доєднався до нас у цій порі. На часі основний інформаційний вечір області. І нині у понеділок ми традиційно говоримо про медицину. Сьогодні гостею студії є головний лікар обласного психоневрологічного диспансеру Лілія Степанівна Брухнова. Вітаю вас у нашій студії. 10 жовтня відзначають Всесвітній день психічного здоров'я. Скажіть, будь ласка, наскільки оце важлива така складова нашого життя? Психічне і фізичне здоров'я, вони взагалі тісно між собою пов'язані. І глибоко взаємно переплітаються. Якщо фізичному здоров'ю ми з вами віддаємо належну увагу, звертаємося до спеціалістів соматичного профілю, сімейних лікарів, то психічне здоров'я воно якось забуте. Але насправді це досить важлива складова нашого благополуччя. Чому? Тому що саме гармонійний розвиток особистості, спокій, благополуччя, вони залежать від нашого психічного стану. Щоб подолати якісь негаразди, якісь стресові ситуації, нам потрібна чітка, така зріла особистість, яка готова прийняти всі удари. Також ми повинні зрозуміти, що дуже багато є таких речей, які ми з вами просто не зможемо реалізувати, якщо у нас йдуть порушення психічного стану. А що може свідчити про те, що у людини от вже є так, якісь розлади нервової системи, там поганий сон, дратівливість, можливо, якась апатія? Ви правильно назвали ті симптоми, які є складовою порушень психічних розладів. Адже при порушенні сну ми що? Ми вранці встаємо з вами роздратовані, без настрою, не маємо інтересу йти на роботу, займатися звичайними побутовими справами. І це знижує нашу продуктивність. Тому ми повинні звернути увагу на те, що коли йдуть порушення сну, це перший дзвіночок того, що в організмі якісь йдуть негаразди. Як наслідок може бути роздратованість. Також ми дуже часто можемо мати перепади настрою, можемо мати знижений настрій або навпаки піднесений. Це також свідчить про те, що наша емоційна сфера страдає і потрібно її, ну, скажімо так, відшліфувати. Якщо, наприклад, з дорослими все зрозуміло, є певна симптоматика, так? То яка ситуація з дітками? От з якого віку можна вже простежити, що в дитини є розлади психіки та поведінки? От на що батькам потрібно звернути увагу? Це досить вразлива категорія – діти. Тому що насправді їхні проблеми тільки бачать батьки. І вони повинні дуже бути уважними до розвитку своїх дітей. Деякі ознаки психічного захворювання можна запідозрити в дуже ранньому дитинстві. Але, як правило, лікарі, психіатри, дитячі, які працюють в нашому закладі, вони працюють з дітьми з 3 років. Також тісно співпрацюють наші дитячі психіатри із психологами. Проводять ряд обстежень, які нам також допомагають щодо встановлення діагнозу. Я прошу батьків, коли вони звертаються до психіатра, все-таки бути присутніми вдвох. Тому що згідно закону України про психіатричну допомогу, нам необхідна згода обох батьків до 14 років дітей. Яка допомога от саме надається діткам, дорослим, взагалі, про заклад, розкажіть трошки. В закладі працюють лікарі-психіатри, як дорослі, так і дитячі. Тобто є поділ чіткий на прийом людей віком до 18 років і після 18 років це вже займаються психіатри-дорослі. Також у нас працюють психологи. Психологи займаються психокорекційною роботою та психодіагностикою, тому що, щоб почати проводити психокорекцію з пацієнтом, ми повинні спочатку знати тип особистості, які патологічні стани в нього відмічаються. Психотерапевтична діяльність також у нас провадиться. Працюють логопед, працюють юрист, які надають також юридичні зразу послуги людям, які попали в якісь скрутні життєві умови, і їм потрібна наша консультація. От ми з вами говорили про таку найменшу категорію дітки, а як на рахунок людей похилого віку? Чи потребують вони допомоги? Так, дуже вразлива категорія також нашого суспільства, адже, як правило, це люди, які вже втратили соціальні зв'язки, це люди пенсійного віку. І коли вони раніше були на роботі активними, вони відчували себе повноцінними членами суспільства, що від них багато чого залежить, вони можуть робити, то тут вони якби розуміють, що вони нікому не потрібні.
Ці люди дуже часто звертаються до лікарів інших соматичних профілів, тому що в них спостерігаються перепади артеріального тиску, різні прояви соматичних захворювань. Але при цьому є й наші психічні прояви. Чим швидше вони звернуться до нас, тим ми будемо мати більше їх як повноцінних людей, які не будуть мати таких когнітивних порушень, як пам'ять, увага, і при цьому, як наслідок, такі дементні прояви, коли вже потрібні будуть такі соціальна сфера допомоги цим людям. Ми активно з такими людьми працюємо, призначаємо їм медикаментозне лікування, яке покращує їхній спосіб життя. От, до речі, читала одну статтю, що коли люди похилого віку проживають в родині, в сім'ї, або частіше бачать разом з дітьми, внуками, вони хворіють набагато менше. Так, тому що вони дуже часто беруть на себе навіть обов'язки батьків. Вони готові за онуками доглядати, здійснювати такі певні, знаєте, поступки, дуже благородні, в школу приходити, приводити їх на різні гуртки позашкільні. Це дуже важливо насправді їм. Вони розуміють, що вони потрібні. І їхня допомога насправді дуже важлива. Так воно і є. Тим більше, що вони з дітьми, як правило, йдуть якщо по дорозі, то розмовляють, розпитують, як пройшов їхній день. А онуки вчаться при цьому говорити, а не просто однофразово, що все добре, все окей. Взагалі, дуже часто так, спілкуючись між собою, немає настрою, депресія в мене, так? Взагалі, чи є місце депресії, чи справді так багато людей хворіють на таке захворювання? Напевне, нам потрібно пояснити нашим глядачам, що само по собі депресія – це досить важке психічне захворювання, яке має певні фази, перебіги. І те, про що ми з вами говоримо на побутовому рівні, що в мене депресія, то не є депресія, то є ознаки депресивного стану, такої хандри, яка дуже часто спостерігається в зв'язку з початком осені, з тим, що зменшується світовий день, ми менше отримуємо сонця, більше проводимо часу вже в приміщенні, менше спілкуючись зі своїми друзями, знайомими. Тому така хандра, вона не входить в структуру депресивного стану. А це ми маємо з вами такий наш ситуаційно знижений настрій. Часто самі боремось так, з якимись такими депресіями, переживаннями. І українці дуже рідко звертаються до психологів, до психотерапевтів. Так, хоча за кордоном це нормальне явище, і практично кожна сім'я має там свого лікаря. От на вашу думку, чому так відбувається? Це менталітет такий? Насправді, ми з вами ще маємо наслідки, пережитки Радянського Союзу, де психіатрія таки носила інквізиційний, каральний характер. І люди з недовірою ставляться до психіатрів. Вони бояться, що на них буде певне клеймо того, що людина має певні психічні розлади. Ну і сама по собі стигматизація людей з психічними розладами в нашому суспільстві, вона насправді має місце. Хоча я думаю, що як ви, журналісти, так і ми, лікарі-психіатри, своєї сторони, робимо все для того, щоб цей міф розвіяти. Люди могли звертатися до нас і діставати кваліфіковану допомогу. Не боялися цього. Наскільки я знаю, у вас діє телефон гарячої лінії, коли людина можна зателефонувати і анонімно поспілкуватися і отримати допомогу. Так, хочу вам сказати більше. Крім того, що діє телефон довіри, який у нас вже з 2014 чи 2015 року, тобто вже тривалий час. Велика кількість людей Хмельницької області ним користаються і дістають консультації в режимі онлайн, якщо їм потрібно. Досить часто ми просимо, щоб все-таки, якщо є необхідність, і ми бачимо по стану психічному, що людина не справиться, і цією консультацією в режимі онлайн ми не можемо обмежитися, то ми їх запрошуємо до нас в заклад. Але анонімно це взагалі передбачено на сьогодні і чинним законодавством. Тому особа, яка хоче прийти до нас, проконсультуватися з лікарем-психіатром, вона абсолютно може це зробити законно. Вона приходить і говорить про те, що я хочу, щоб анонімно провели моє обстеження. Може бути якась профілактика от таких розладів депресивного стану?
Ви знаєте, профілактика, звичайно, вона має місце при будь-якому захворюванні. Якщо говорити про наші психічні розлади, то це також проводиться профілактична робота. Я просто би радила людям, в яких є ознаки психічного захворювання, обов'язково звертатись до спеціаліста. На сьогодні ми маємо широкий спектр послуг – психологічні, психотерапевтичні і психіатричні, які потрібно. Але людина повинна розуміти, що їй складно боротися самі з тими проблемами, які в неї виникли. Адже дуже часто ми маємо порушення психічні, це, скажімо так, та симптоматика, яку ви називали, поганий сон, головний біль, тривога, переживання, вони появляються внаслідок стресової ситуації, внаслідок якихось соціально-економічних таких питань, які виникають в них в житті. І при цьому ми порадимо, дамо їм можливість. Але з профілактичної точки зору я би радила людям побільше дивитися позитивних передач, спілкуватися з тими людьми, які приносять їм задоволення, обмежити себе негативом, який на сьогодні є, що в соціальних мережах, що в засобах масової інформації, більше налаштуватися на позитив. Адже позитивне мислення і наше з вами виховання, вони зроблять свою справу. Коли, от, наприклад, в колективі, в друзів, так, от є людина, яка на тебе якось так от негативно впливає, можна якось захистити себе от від цієї людини? Перш за все, ви абсолютно самостійні в плані вибору того, з ким вам спілкуватися. І якщо люди, які, як ви говорите, в принципі негативно в плані енергетичному на вас діють, вам потрібно перш за все обмежити спілкування з ними. Тому що ви в будь-якому випадку будете роздратовуватися, у вас буде знижуватися настрій, і ви не ваш весь позитив, з яким ви прийдете в ту компанію, він зійде на нівець. Тому будьте більш добірливими до того, з ким ви спілкуєтеся, хто в колі ваших друзів та знайомих. Дуже багато зараз таких практик позитивного мислення, так? Як себе налаштувати правильно. Чи справді самонавіювання – це от настільки дієвий спосіб? Так, це один із важливих способів того, щоб залишатися в хорошій психічній формі і бути особою працездатною, творити навколо себе добро і налаштовувати інших. Ми повинні з вами думати правильно, мислити добре, і тоді, відповідно, навколо нас буде хороша аура. Якщо ми зможемо це зробити, то, безумовно, це буде добре. Але до таких самонавіювань, до хороших позитивних думок схильні люди, які цілісні по натурі, сильні особистості. Тому якщо ви відчуваєте, що ви не є такою натурою, то все-таки вам варто звернутися до фахівців. А як часто потрібно відпочивати і робити таке, скажімо, перезавантаження власних думок? Ви знаєте, напевне, при нашому ритмі життя дуже важливо не робити самому собі лишніх, скажімо так, негараздів і симптомів хворобливих. Тому що ми з вами живемо в шаленому ритмі. Нам хочеться все встигнути, все зробити. Повинен бути чіткий графік роботи та відпочинку. Коли ми з вами будемо його дотримуватися, у нас не буде перенавантажень, у нас не буде лишніх стресових ситуацій, які ми з вами могли уникнути. Відпочинок – це от просто взяти, полежати, подивитись телевізор, почитати книжку, чи це може бути навпаки якісь фізичні такі заняття, фізичні вправи? Потрібно дозувати як фізичні навантаження, так і, як ви говорите, таке нічого не роблення. Тому що ми дуже часто з вами, коли починаємо включати телевізор, нас більше увагу нашу привертають кримінальна хроніка, такі, знаєте, новини з не самим хорошим змістом. Тому якщо у вас є можливість позайматися спортом в спортивній залі, поспілкуватися з друзями, просто пройтися хорошою погодою, поспілкуватися зі своєю родиною, дітьми, близькими, то я думаю, що це можна зробити з дуже хорошою користю для себе та й для родини. Якщо підсумувати нашу розмову, так, от декілька таких якихось, можливо, побажань, так, як зранку зарядити себе на позитиві, з користю провести день. Перш за все, потрібно посміхнутися, сказати «добрий ранок» кожному члену своєї сім'ї. Якщо можна обняти, обійми тільки допомагають. Це є тактильні переживання і така тактильна допомога один одному.
І не звертати уваги на ті якісь мілкі такі негаразди, які можуть бути навколо нас. Коли ми будемо бачити тільки позитив, взагалі я хочу сказати, що наше життя – це картина. Якими фарбами ми його розмалюємо, так нам і буде. Тому побільше яскравих фарб в своєму житті. Я вам дякую за розмову. А я нагадую, що сьогодні гостею студії була головний лікар обласного психоневрологічного диспансеру Лілія Степанівна Брухнова. Ми ж бажаємо вам вдалого робочого тижня щастя. Thank you.